Теплі привітальні та слізні прощальні. Вони підтримують імунітет, підвищують рівень гормону щастя в крові та навіть лікують. 21 січня в світі відзначають День обіймів. Я також вирішила подарувати частинку тепла киянам. Свято в студентському середовищі Західної Європи. Саме цього дня хлопці та дівчата просто обіймали один одного, без жодного інтимного підґрунтя. За легендою, під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом. Так обіймаються в Італії. А так в Білорусі. Це обійми у Швейцарії. Психологиня Анна Зубчевська розповідає, обіймається з рідними дуже часто. Це дає заряд емоцій на увесь день. Говорить, найчастіше обіймів потребують діти та жінки. Малюкам обійми мами потрібні навіть більше, ніж молоко. Чоловік, який ініціює об'яття, от якщо я к тобі, да, пойду з об'яттям, це значить, я нуждаюсь в чувстві защити і любви. Я, тобто мені не вистачає. І тому діти, вони от ці ручки тягнуть, вони цього хочуть. Найчастіше українці обіймають рідних і близьких людей, бо довіряють їм. Чувствую, що мені дихати немного тяжело, мені заволновалося, вона подошла, заволновалася, зразу приїжджала. Я люблю обніматися. Ну, для мене це навіть більше як-то інтимно, или, ну, то есть только з близькими я люблю обніматися. Дуже приємне чувство, ну, да. Просто дарим друг другу хороші емоції. Треба обіймати тільки близьких людей. Щоб дарити їм тепло, щастя. Я відчуваю прилив бодрості і життєрадості. Та психологи впевнені, коли українці почнуть відкриватися незнайомцям, країна зміниться. Коли чоловік може обняти чужого, или даже неприятного, или того, хто тебе обидел, це ну, факт духовного росту. Ми приступаем эту обиду, мы становимся лучше, добрее. И поэтому, конечно же, если этот флешмоб будет набирать оборот, для меня это просто, ну, круто. Значит, мы растем, товарищи, значит, все хорошо. За даними лікарів, теплі обійми сприяють зниженню артеріального тиску, зміцненню судин і серця, вивільненню гормону окситоцину в організмі. Він викликає у людей почуття щастя. Люди, яких частіше обіймають, на 30% рідше хворіють на застуду. Для мене обійми – це довіра. Довіра і любов. Це така дуже добра звичка обійматися з людьми. І під час обіймів ти розумієш, що ти не один десь у своїй, у глибині своєї душі. І це дуже круте відчуття у нашому світі. Психологи довели, що людині потрібно обійматися мінімум 4 рази на день. 8 разів для підняття настрою та 12 разів для особистого розвитку та натхнення. Тож обійматися частіше.